Одного ранку ти прокинешся зовсім удосвіта. Від сонця, а не від страху затулятимешся руками. Не набувши за ніч жодного воєнного досвіду, не гортатимеш стрічку, а просто завариш кави. На твоєму подвір'ї не буде чужої постаті. Навіть тіні її не побачиш більше у сні. Будеш чути, як прокидається місто без пострілів. І не будеш боятися перераховувати синів. Будеш знати, що завтра в підвалі ніхто не сидітиме. А навколо щоночі не більшатиме могил. І спокійно телефонуватимеш своїм дітям. І в кожного з них буде по дві ноги. Ти якось зупинишся і подумаєш, дуже дивно. Тепер прапори в будинку спокійно розвішені. А Бог притулить тебе до грудей і скаже, дитино, я просто тоді робив тебе трохи сильнішою.